100 тисяч майже навколо наших кордонів, північ, схід, південь. Ми маємо бути готові. І в зв'язку з цим питання, як ми зміцнюємо нашу армію, чи плануємо ми ще якісь додаткові закупки озброєння в Сполучених Штатів, частину ми вже одержали, можливо, в інших країнах. Як нам готові на випадок все-таки якихось загострень військового нападу допомогти наші союзники, Сполучені Штати, країни НАТО, можливо, ви маєте від них чіткі конкретні сигнали. Чи правда це, що канадські винищувачі можуть бути передислоковані в якості такої підтримки з Румунії? Дякуючи нашим партнерам і сказати вам дуже відверто, ми, в принципі, не тільки публічно, але й не публічно отримали інформацію дуже пряму від Сполучених Штатів, від Британії, від Туреччини, від країн Європейського Союзу, наших друзів, від Канади, що вони у будь-якому випадку на нашому боці і будуть нас підтримувати. Якщо щось почнеться, як це буде на практиці, я не знаю. Чітких таких речей, скажімо так, я не отримую. Щодо винищувачів, дивіться, ми проводимо різні консультації щодо винищувачів, які можуть бути на нашій території. Про це на сьогодні мови немає. Це друге. Третє. А про що? Дивіться, про багато речей. Про підтримку, про підтримку щодо техніки. Це навіть не... Дивіться, це діючі, я хочу вам сказати, це не на випадок ескалації. Це зараз відкрито кажуть країни, на випадок ескалації буде допомога, буде технічна тощо. В принципі, зараз ми постійно ми закуповуємо техніку чи отримуємо техніки. Зараз у нас там ще наші айленди, ще два приходять, да, зі Сполучених Штатів. Тому ця робота ведеться постійно. І я вважаю, що важливим є, дуже важливим є сигнал щодо розмови радника президента Сполучених Штатів. Повинна бути розмова з радника щодо безпеки пана Салівана. Я знаю, повинна бути розмова з головою нашої адміністрації, з Андрієм Єрмаковим. А також скажу вам відверто, прекрасна була зустріч нашого нового міністра оборони, на рівні міністра оборони із Сполучених Штатів, і не тільки на рівні керівництва інших служб. Там є багато різної інформації і багато різної допомоги, яку у разі складнощів ми будемо отримувати. Чому я кажу це в майбутньому? Тому що, ну, мені здається, що ми повинні з вами звикнути, що поки ми не отримали, у нас цього ще немає. Але всі ці сигнали дуже позитивні. Є інші сигнали. Європейський Союз, наприклад, вчора я розмовляв з Шарлем Мішелем, з Ангелою Меркель. І Шарль Мішель, я йому вдячний, він постійно проводить консультації із Російською Федерацією. І також для нього це питання також дуже пріоритетне, тому що там є питання, ви знаєте, і складнощів між Азербайджаном, Арменією, і Грузія, багато різних викликів. І Шарль Мішель мені каже відкрито, що ми за те, щоб ви виходили на спілкування з Росією, виходили на діалог. І кажіть, будь ласка, відверто, я тому і сказав, що я хочу відверто сказати, ми так готові. Я об этом постоянно говорю, и от россиян мы слышим, ну чего-то не хватает для встреч. А я считаю, что если они не думают об эскалации, то мне кажется, когда я говорю, что мы точно никуда не наступаем, мы-то точно это знаем, мы защищаем свою страну, то россияне и президент Российской Федерации тоже должен, мне кажется, публично это сказать, что мы не планируем. Ну, мне кажется, это так. Ну, и, по крайней мере, публично. Или даже мы готовы там к разговору, мы не раз говорили. Встреч, не хотите встречи, давайте говорить по телефону. Давайте это скажем публично.
что Россия не готовит полномасштабного вторжения в Украину. Мне кажется, этот сигнал сейчас бы был важен. И поэтому и Шарль Мішель мені сказав, що нам треба формувати якийсь кейс, як розмовляти далі. Я тут розраховую на декілька форматів, скажу вам відверто. Є нормандський формат, про це говорить французька сторона, вона хоче далі тиснути, щоб на Росію, щоб у нас відбулось засідання четвірки вже з новим канцлером, ми вже це розуміємо. І паралельно ми очікуємо від переговорів Сполучених Штатів і Російської Федерації. Ми розуміємо, що без України рішення про Україну не приймається, але найголовнішим питанням, чи одним з головних питань, все одно буде Україна. Ми там бачимо інший формат, також паралельний формат перемовин. І окремо те, що сказав Шарль Мішель, про що ми говорили, що треба терміново розмовляти між головами адміністрації, між Козаком, Єрмаком, чи в будь-якому іншому форматі. Це те, що він мені сказав, терміново, щоб люди, щоб Європа, щоб всі бачили, що якщо люди спілкуються, значить ескалації повномасштабної не буде. Я з ним повністю погоджуюсь, найближчим часом такі розмови, чи зустрічі, чи дзвінки повинні бути.